Зацікавленість була і з місцевими СБУ, її вигнали з Трускавця. До нас дуже хорошо відносяться в Трускавці. Це люди там хороші, це я відразу знаю. Я кажу, ну, оце такі, кажу, люди вбивають і ваших дітей кожен день. Я відношені цього. Значить, вони не оскаржені в апеляційному порядку. Будемо разом з пані Желенко в время санації. Подамо апеляцію, обґрунтуємо пропущений термін, обґрунтуємо звільнення від судового збору. Всі всі скасуємо ці вибори. Всі скасуємо. Як казав мій авторитет, о тому, що ви не сидіте, не ваша заслуга, а моя недоработка. Я вже казав в присутності представника цього. Я казав вже, доські притики, що вони роблять на нас вулиці засідання. Значить, я повністю не визнаю. Це перше. Коротко. Я повністю не визнаю. Я докажу до кінця року, так? Докажу, що це все суми. Якщо інших я визнаю. На сьогоднішній день є рішення суду. В розумінні закону це сума є і є безспірною. І суд просто, так, якщо суд не буде будь-яких доказів скасування цих рішень судів, то сюди відсутні підстави. Так. Я хотів сказати, вони в шосту чергу будуть по своїх пенях, так? Вони пробували нас оголосити банкрутство, це було. Значить, вони в шосту чергу, вони в комітет кредиторів не прийдуть. Значить, в комітеті кредиторів пані Желенко, вона вибрала все-таки правильний путь, я не буду настаювати на заміні розпорядних. У нас буде стояти тільки питання, хто буде платити. Ініціюючий кредитор визначений наш ухвалою суду. Так, це ініціюючий кредитор вона скасує. Буквально 3-5 хвилин перерва судового засідання. Я думаю, зараз ми пройдемось по фізичним особам, виявимо всі питання, які у нас будуть, щоб було максимально можливість відкласти судове засідання для витребування всіх документів. 5 хвилин перерва судового засідання.